передаю привіт своєму місту Запоріжжя, СМТ Новомиколаївкам, своїм рідним та близьким, бабусям, дідусям і своїй дівчині Алінка. Хочу передати вітанечка своїй коханій дружині і своїй донечці, якій зараз 7 місяців, яка народилась вже під час війни. Хочу сказати, що все буде добре, все буде Україна, війна буде виграна. Я дуже сподіваюся на це, що в цьому році, якщо ні, то будемо добувати їх вже в наступному році. Передаю привіт родителям, братьям, сестрам своїм, своїй любимій жені Дар'ї. І передаю привіт своїм побратимам, которые сейчас находятся не с нами. Ну, вскоре, думаю, мы увидимся. Хочу передати привіт всім своїм рідним. Це мама Тетяна Іванівна, сестра Юля, Настя і, звісно, дружина, яка мене підтримує, Зоряна. Привіт. Я в касі, в броньку, все добре. Передаю привіт своїй Світолі, все буде добре, все буде Україна.